Як посварився Геннадій Михайлович з Володимиром Петровичем? Колишній міський голова Сум звинуватив губернатора у земельному дерибані. За словами Геннадія Мінаєва, навесні цього року обласний центр втратив не лише 110 гектарів землі вартістю від 180 до 200 мільйонів гривень, а й перспективи розвитку в Лебединському напрямку. Очільник області назвав ці заяви наклепом і наголосив, що екс-мер прагне відвернути увагу від власних злочинів. Сумським генпланом передбачено урбаністичні зони розвитку. Як заявив колишній мер, 4 з них місто давно втратило. Лишалася спроба номер 5, на території якої знаходиться біофабрика та очисні споруди. Але нещодавно 76 гектарів землі було роздано під садівництво і особисті селянські господарства. Плюс 8 гектарів, на яких розташовано артилерійські склади, і ще 22 гектари, що, на думку Мінаєва, перебувають у стадії оформлення. За його словами, процедура зайняла лише півтора місяці. Всю інформацію засекречено. Організаторами злочинної схеми є посадовці Держагентства земельних ресурсів і голова обласної адміністрації. В кінці апреля цього року Шульге Володимиру Петровичу, временному губернатору нашої області, этот вопрос докладывался, що готується жутчайший дерибан земель в Сумському районі, которые можно использовать под развитие города Сумы. Но Шульга не только не остановил эту процедуру, а наоборот ускорил оформление всех этих вопросов. Поэтому я заявляю о том, что куратором со стороны областных властей в этом бессовестном, в абсолютно кощунственным по отношению к громаде города Сумы и ее развитию в дальнейшем является Шульга Владимир Петрович. Екс-міський голова прогнозує, на землю чекає приватна забудова і швидкий перепродаж. Викупити ж її назад дуже дорого і складно. Тож Мінаєв попросив народного депутата Олега Медуницю звернутися до прокуратури, аби та визнала оформлення незаконним і скасувала через суд. Втім, підозрює, що все робилося з її відома. Натомість Шульга стверджує, землі було вилучено з плану за письмової згоди самого Мінаєва, а роздано їх 3 місяці тому колишнім керівником земельного агентства. Нині чиновника звільнено. Також губернатор вимагає зняти прокурора, що наглядає за дотриманням законодавства у земельній сфері. Я зроблю все для того, щоб, якщо Мінаєв каже, що тут роздерибанили, і це підтвердиться, щоб всю землю повернути назад власність держави. Але я ж розумію, чому Мінаєв це робить сьогодні. Тому що він, мабуть, дізнався, що саме сьогодні стосовно міста Суми в мене є плани розвитку. І той проєкт, який він підписав у 2012 році, і саме ця земля була викреслена, я задаю питання, для чого? Я думаю, що в мене є думки, що за цю землю, мабуть, хотів сам Мінаєв щось отримати. Насправді вона ніколи до меж міста, ні до існуючих, ні до тих, що планується, не входила. Це землі сільськогосподарського призначення. Підтвердження ви бачили всі на мапі, на графічних матеріалах. Зараз цей документ щодо встановлення меж, проєкт землеустрою, перебуває в Державному агентстві земельних ресурсів на державній землевпорядній експертизі. Шульга заявив, що за часів колишнього мера роздерибанено понад 200 гектарів землі. Вже є звернення до прокуратури. На його думку, Мінаєв хоче відволікти увагу за відомим принципом «тримай злодія». Схоже на сумчан чекає продовження безсмертного гоголівського сюжету. Володіння землею як власністю є один з найбільш протиприродних злочинів. Огидність цього злочину непомітна нам лише тому, що у нашому світі він визнається правом, писав Лев Толстой. Та врешті-решт кожен із нас колись отримає свою ділянку. Костянтин Ділішевець, Сергій Лазаренко, Сергій Сурков на часі новини.